Це скелет мамута. Його знайшли у 1907 році біля села Старуня. Нині це Івано-Франківська область. Разом зі скелетом мамута знайшли і волохатого носорога, розповідає працівниця природознавчого музею Наталія Дзюбенко. Експонатам більше вже 100 років, і вони ще досі не втратили цієї своєї наукової цінності. Вони відреставровані, і це така унікальна можливість львів'янам і гостям міста подивитися на тварин, які жили 30-50 тисяч років тому. Уявити собі, як це було. Ці експонати, напевно, відомі не тільки в Україні, а в всьому світі, тому що це були, напевно, чи не перші знахідки туш, цілі туші, не просто скелети, а цілі туші тварин поза вічною мерзлотою. В музеї біля експонатів є мультимедійні станції, на яких можна прочитати про походження тварин, їхню еволюцію, де вони були поширені та як виглядали. На виставку із доньками прийшла Софія Шепівтич. Жінка розповідає, що раніше вже була в цьому музеї з дітьми. З нетерпінням чекали, щоб відвідати. Дуже сподобалось. Тішуся, що могла дітям показати такі цікавинки, тому що ми, в принципі, любимо оглядати якісь такі книжки про походження життя на землі. І класно, що можна було це все наочно показати. Носоріг було, волохатий носоріг мені був трошки цікавіший, ніж кістки мамонта. На виставку прийшов і студент географічного факультету Львівського університету Юрій Лементарчук. У мене багато емоцій, тому що дуже цікаво і гарно виставлено, як не гірше, ніж в європейських музеях. Тобто я абсолютно задоволений. Вражає те, що колись по території України ходили такі великі тварини. Дуже цікаво. Директор музею Тарас Яницький каже, що експонати мамута та волохатого носорога відреставрували у 2018 році. І мамонт був відреставрований. Так само був відреставрований і волохатий носоріг. Мамонт стояв колись раніше в ніші, і фактично він був нічим не закріплений, до нього людей взагалі практично не підпускали. Зараз мамонт відреставровані кості всі його повністю спеціальними. У нас є майстри з художньої майстерні, які спеціальними смолами їх обробили, для того, щоб вони виглядали вже трошки новіший. Що стосується волохатого носорога, знайдений він теж був там на початку 20-го століття, відповідно, за певний час шкіра вже починала трошки, не скажу псуватися, але набирати іншого вигляду. Теж спеціальними смолами було відреставровано. За словами Тараса Яницького, виставка у Державному природознавчому музеї є постійною. Ірина Ферен, Анатолій Кіричук, ЮАЛ Львів.